Сторічний ювілей відзначає Смілянська школа номер 1. Усі, хто пов'язав із нею своє життя, кажуть – наша перша. Колеги з телестудії «Тясмин» підготували сюжет про цей навчальний заклад. Ще кажуть, що наша перша – найкраща та найрідніша. 30 грудня тут усе було по-святковому. Наша перша зустрічала гостей. Ми раді бачити вас в стінах нашої першої. І шлемо найкращі побажання в ці святкові дні. З Новим роком! Я хочу вас привітати таким маленьким дарунком. І запропонувати вам фото на пам'ять. І до нашої стіни побажань написати побажання нашій рідній першій школі. Наша перша вітала своїх випускників символічними подарунками та запрошувала до ювілейної фотозони. Ювілей – це приємна та водночас відповідальна подія. Це час для спогадів та планів на майбутнє. Найяскравішими та найприємнішими спогадами про свою школу поділилися випускники школи різних років. Пригадали разом найвизначніші події. У кожного покоління вони особливі та пам'ятні. Випускники школи розповіли про свої життєві здобутки та досягнення, поділилися спогадами про роки навчання, запросили у світ нових професій та захоплень. У школі зараз нові учні, нові вчителі, однак сутність її залишається незмінною. Шкільна історія увесь час пишеться та поповнюється новими досягненнями та перемогами. Наша перша – це частинка життя багатьох смілян. Її традиції передаються із покоління у покоління. А школа назавжди залишається символом любові, вдячності та дитинства. Кожен із тих, хто завітав на ювілей рідному навчальному закладу, зізнався у любові, а вчителям висловили глибоку повагу та вдячність. Нині тут навчається 770 учнів. Ювілейний 2021 рік приніс багато приємних сюрпризів. Це, зокрема, успіхи в предметних олімпіадах, участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах. Педагоги є авторами сучасних посібників, учасниками форумів та конкурсів. Наша перша – це одна хороша, добра сім'я. Тут пишаються своїми випускниками, водночас дякують вчителям-ветеранам, усім керівникам, які очолювали школу у різні часи. 100 років для школи – вік поважний та солідний. Він дає підстави говорити про величезний досвід. Водночас 100 років – вік ще зовсім юний, сприятливий для впевненого кроку. Наша перша, наша рідна, наша найкраща школа номер 1. Їй виповнюється 100 років. У новорічно-різдвяні дні всі чекають казку, сюрпризи і подарунки. Захід пройшов неперевершено і яскраво подарував масу приємних емоцій учасникам дійства. У святковий день сучасному колективу школи побажали нових звершень, стрімких злетів, блискавичних перемог і, найголовніше, щасливого майбутнього. З Новим роком всіх вітаємо, всім ми радості бажаємо. Будьте щедрі і багаті, в новім році, в рідній хаті, щоб ви всі жили у мирі, і здорові, і щасливі.